Звичайно, що відкритим підготовчим судовим засіданням, кримінальне провадження, слухаючи думку учасників судового провадження з приводу залучення захисників до участі в кримінальному провадженні по наданню обвинуваченим від правової допомоги, суд вважає, що таке клопотання підлягає до задоволення. Я би хотів заявити клопотання про закриття кримінального провадження даного в зв'язку з відсутністю даної діяльні складу кримінального правопорушення. Законом встановлено, чітко встановлено період часу, протягом якого громадяни починають несення військової служби та закінчують несення військової служби. Підозрювані згідно закону не починали військову службу, оскільки не відносяться до жодної з категорій осіб, зазначених у статті 24 закону України про військовий обов'язок і військову службу. Оскільки обвинувачені являлися військовозобов'язаними та не розпочинали несення військової служби на момент скоєння інкримінованого їм правопорушення, то в їхніх діях відсутній склад кримінального правопорушення. На підставі викладеного, керуючись нормами частини 2 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України, прошу закрити кримінальне провадження. Єлинський, Бондарук, Голові, Деня. Я заперечую до цього клопотання, оскільки відповідно до статті 314 суд підготовчому засіданні не вправі вирішувати питання про закриття кримінального провадження. То я б просив би суд в разі відмови в клопотанні про закриття справи та призначення справи організувати виїзні судові засідання, щоб усі люди могли, по-перше, комфортно себе відчувати в залі засідання, а по-друге, ми бачимо, що дуже багато людей за межами суду знаходяться, але їм цікаво послухати цю справу рідні, близькі і також небайдужі громадяни. Тому в разі призначення, наприклад, в актовому залі, міському актовому залі, організувати виїзне засідання. Ми дуже просимо суддю дослухатись букви закону, духу закону, людей, серця свого, свого розуму, подивитися, що коїться в країні, подивитися на цих хлопців, їх родичі і так далі. Невже ці люди злочинці? Тому, будь ласка, дотримайтесь свого слова, слова честі видавали, тому що суддя – це честь. І, будь ласка, відповідайте своїй посаді. І прийміть нормальне, адекватне, законне рішення прямо сьогодні. Суд ухвалив клопотання захисника Ленченко, інтересах обвинувачених Бондарука, Мукаса, Мецина, Пріяка про закриття даного кримінального провадження відмовити. Призначити запасного суддю Володимир-Волинського міського суду Ляшенка Ляшенка, так, Олександра Валентиновича. Я хотів ремарку. Просто у нас дійсно є в обвинувальному акті посилання на документи, які не навіть в кримінальних немає. Посилання в обвинувальному акті є, а в матеріалах немає. Може вони є там? Тому пропонуємо ми розпочати судове з першого питання, це дослідити докази сторони обвинувальника.